Я слідкував, я дивився, як ви цей. Так. То Міша піде в машину поспить, то десь там двоє сидимо на кріслі, передрімаємо. Це просто жесть. Жестко я було, реально да. Цілу неділю я проспав, два рази проснувся і вчора теж півдня, що проспав, і нормально вночі, і все одно голова ще така сира. Да, уявляю собі. Вже в ефірі? Ну то що? У нас сьогодні вівторок, і у нас сьогодні 6 година вечора, і це Вагабунди тут йод. І сьогодні в нас буде йод такий, що я думаю, що буде дуже багато переглядів, тому що цю тему зацікавила вся Україна. Ця тема прозвучала на вся Україна. Знову йде про вибори, які відбулися в надвірні 87-му окрузі. Вибори дуже скандальні, вибори дуже трешові. І ми розмовляємо зараз з двома людьми, журналістами, аналітиками і представниками руху «Чесно», які всі ці 8 днів зранку до вечора були там, от ми тільки що зараз говорили перед ефіром, спали по 2-3 години. І ми розмовляємо зараз з Віталієм Світликом. Привіт, Віталік, і Михайло Джоголу, якого сьогодні день народження. Михайло, дай Боже тобі здоров'я, много літ, і респект за те, що ти поміняв сьогодні, хоча ти не п'єш, але п'янку кінтів на йод. Дякую. Треш був страшний. Ви зробили круту роботу, мої вітання, респект. Я не читав, що у вас, не знаю, як це назвати, чи центральний провід «Чесно», чи штаб «Чесно» в Києві. Вам отак вклонив, сказав, що ви просто супер, респект, дійсно. І от оці вибори, вони, в принципі, почалися якось так не дуже зразу активно, млявенько, все, і нічого не передбачало цього трешу. Як так сталося? Що пішло не так? Дивіться, вибори дійсно почались у Яленко, там ще в жовтні було прийнято рішення ЦВК Верховною Радою про перевибори тут. От, і вже свою кампанію вели декілька кандидатів. Воно дійсно було в'яло, вітали з Новим Роком, вітали з Різдвом, але активно почали включатися вже в лютому. Ми побачили, що в лютому вже з'явилися борди більшої кількості кандидатів, і зразу же на цьому етапі ми побачили порушення. Тобто ми проїхалися по округу, пофотографували зовнішню рекламу, і ми знаємо, що згідно законодавства вся політична реклама має маркуватися кількістю цих, скільки було видано тираж, хто замовник, хто відповідальний. Цього вже не було. З самого початку? З самого початку. Потім ми побачили вже реєстрацію інших кандидатів, ми побачили реєстрацію клонів, що вже вело нас до думки, що далі буде проводитись якісь маніпуляції, відтягування голосів, і що битва буде. Ну, бо тому що ми знаємо, що наші місцеві, які могли, там, це Ноняк, це від платформи громад Юрій Голіней, це Олександр Шевченко, ну, там, якщо би когось від «Свободи», у нас був Іваночко по тому округу. Якщо б були б місцеві, то, звичайно, воно було б скучновато, бо між собою би не сварились. Але коли сюди почали заходити там Маруся Звіробій, Руслан Кушулинський, до кінця не було відомо, кого ж висуне партія «Слуга народу», але ми побачили от вже при кінці реєстрації кандидатів Василя Вірастюка, то, як ви розумієте, компанія набирала обертів, і можна було очікувати, що далі буде веселіше. З самого початку, от тільки от це все почалося, викати місцеві. Ноняк, це ж надвірнянський, вроді би, да? Там половина було місцевих, сьогодні тільки один там був такий важковик, це Шевченко, в принципі. Насправді. Ну, всі решта поряд і не стояли, мабуть. Ну, насправді, якщо брати, то Іваночко на тому окрузі був взяв друге місце в 19-му році, коли змагались Зіновій Андрійович, то він тоді переміг, а Іваночко мав друге місце від партії «Свобода». Тобто і «Батьківщина» там ще мала нормальних кандидатів, які мали рейтинг і підтримку в цьому окрузі.
Ну, але так, якщо брати важковиків, які там давно працюють, то ви праві. От коли вписалися в цю компанію, от Маруся Звіробій, Кошулинський, а потім уже і Вірасюк, зразу градус компанії дійсно дуже виріс, і почалася війна компроматів, почалася купа фальшивої соціології, тобто коли було 2%, показували, що в них 30% і так далі. Взагалі цю проблему якось можна вирішити от, ну, на майбутнє, скажімо? Чи якісь просвітницькі проекти робити, чи вводити кримінал за фальшиву соціологію, от на вашу думку, от, як вважаєте? Можна вам про це краще розкаже Михайло, там, який дослідив цю тему там, глибоко. Але поки справді, за його здоров'я випив. Так, за його здоров'я, з ним народження. Михайло поститься, да, так що ми будемо це. Насправді можна, але тут неписаний закон під то. Да? Є сказано, що за 2 тижні до виборів має з'являтися, може з'являтися соціологія, соціологічні дослідження. Ну, вони завжди були. Завжди. Потрібно вводити криміналку за. Я думаю, що ти так. Вважаєш? Ну, тобто є у нас прекрасна соціологиня Оля Максимович, моя викладачка, та, яка дуже чітко про це все розказала, про те, що дійсно потрібно вводити кримінал, кримінальну відповідальність за те, що людей обманюють, тому що постворювали там незрозумілих контор, які з'являються раз на 4 роки з одним дослідженням і говорять про те, що виграв хтось. І насправді є такий ресурс, називається Text.org, там є повністю реєстр тих, хто зашкварився, mm-hmm. тих, хто давав неправдиву соціологію, брехливу соціологію, їх там багато, і є буквально, ну, може, до 10 організацій, до 10 контор, які роблять дійсно грамотні соціологічні дослідження. Але це коштує дорого, проводиться довго, і завжди там є соціологічна похибка. І що було от небезпечно, і що не сказали людям на цих виборах. Похибка там була, от, ну, є соціологічна група «Рейтинг», вони, як на мене, робили одні з кращих досліджень, одні з об'єктивніших досліджень, і там похибка була 2,5%. Там деяких кандидатів до відсотка було розрив. Взагалі, один, так. Ага. Ну, тому, це важлива похибка, так. Так, та. Тому це передбачало, що буде дійсно боротьба, і невідомо, хто виграє. От коли компанія вже була в розпалі в березні, чим ближче до дня голосування, тим ставало гарячіше і почалися вже факти, згоріли про створення мереж підкупу по 500 гривень. Кажуть, що від Вірасюка давали, від Шевченка давали, навіть були відео зняті, допустимо, але прямого факту отримання грошей на них не було, ніяк не було доказано. Чи були взагалі задокументовані факти прямого підкупу виборців? Відео, здається, тільки... Відео було, але далі відео не пішло. Навіть чому? Навіть день виборів було знято, але потім пішло спростування, що люди розраховувались за дорогу. Тобто тут вже йде відповідальність того, як працюють правоохоронні органи. Ми з виборів вибори бачимо, що це просто ігнорується. Ми з виборів вибори бачимо, що йде вкид бюлетенів, так і ніхто серйозно не покараний. Ми бачимо, що купляють скупка масова голосів виборців. Минулих виборів там було 400 гривень, 500. Цього разу ми почули, що по 500 гривень. Знову ж таки, ніхто не покараний, нікого не зловили. Ми бачимо, що знову ж таки партії просто ігнорують законодавство і не показують витрати свої з виборчих фондів. Ми от робили дослідження, взяли проміжні звіти з їхніх виборчих фондів, і там значно занижені ціни. Ну, любий просто житель міста Івано-Франківська знає, що один борт в місті Франківську під час виборів – це десь 8-10 тисяч. Коли ви подивитеся, ми зробили цю аналітику, подивитися на розцінки, скільки вони витратили на кампанії, ми розуміємо, що вони занижені в 4-5 разів. І знову ж таки, немає тут правоохоронних органів, які би це перевірили, хоч ми всі факти дали. Ви то не сумніваєтеся, що вибори, підкупи були на виборах? От як спостерігаючи чесно. Я знаю за такі факти, але я не можу бути кінцевою інстанцією, оскільки є правоохоронні органи, які розслідують, і суд, який дає вибори. Ну, я розумію, так. Але про ці факти підкупів з двох сторін, які ви назвали, я чув. Свободівців не чув. Олександра Шевченка чув, Василя Веростяка чув, фактів не маю. От,
Тільки за цих двох кандидатів. ЄС теж ні, тому що Ірану спригнули з цього всього. Так. Ну, а тройка лідерів, ви знаєте, яким було це визначання. Ну, так. Тобто Голінею і Ноніку вже не було якогось там смислу, оскільки вони бачили, що вони і так не виграють. Тому тройка лідерів, де, як вже Михайло сказав, у межах похибки любий з них міг перемогти, тому їм було важливо там дотягнути тих там 500 чи 1000 голосів. Ну, на цій межі похибки так і побудована оця зараз незрозуміла ситуація на сьогоднішній день, насправді. Межі похибки, підкуп виборців, так. Маніпуляції з цими рейтингами, тому що в нас люди люблять голосувати за переможців, щоб не розпорошувались голоси. Угу. І це все призводить до викривлення реального волевиявлення людей. От дуже багато... Чомусь львів'яни не люблять Гуцули. Це я зрозумів вже після цих коментів, які були переважно зі Львова, що от гуцули продажні і так далі. То все-таки це народ такий у нас, чи це технології і політик такий у нас? І то, і то. І то, і то. Так, скоріше за все, що це то і то, тому що люди беруть, а якщо беруть, то дають. А якщо дають, то беруть, ну і так омийка буде тривати ще довго. Ну, чиста просто... економіка, ну що зробиш? Ну, на... Не було би попиту, не було би пропозиції. Ну так. Люди не хочуть розуміти те, що сьогодні вони візьмуть 500 гривень, а завтра вони втратять 5 тисяч. Але як так може бути в краї, ну, в регіоні, де, ну, знову на патріотичне, по-перше, Західна Україна, по-друге, Прикарпаття, це не є... регіони прошиті сепаратизмом, і всі таки були горді, що ми тут, за Україну, все, які ми свідомі. Ну. Не погоджуся, і вибачте, що перебив. Ну. Відбулася революція гідності, ми всі бачили, що помирали люди, і в нас голосували за партію регіонів. Ну от будь ласка, відбулася та. Помаранчева революція. У Верховинському регіоні найбільше голосували, так. І ви думаєте, це свідомо голосувалось? Я думаю, що знову ж таки там спрацювали підкупи. Як відбулася цей помаранчева революція, люди казали ай-яй-яй, Януковича на нари, так. І тут опа, у них фракція в міській раді, у них фракція в обласній раді, у них народний депутат по Косівському округу. Я не вірю, а що... А в 19-му році Тимофійчук. От так, взагалі. Але ну є в політології така там науковий термін, називається гірський синдром. Це коли люди, які живуть в складних географічних умовах, більше і зазвичай там більший відсоток населення підтримує чинну владу за принципом аби не гірше. Десь воно трохи в нас спрацьовує, ну, логіка але, є в цьому, але ну, ми вже відходимо від того, що то треба нарубати дров, вже в Гуцулів ну, є газ. І міг кукурудзяної муки дати. Міг кукурудзяної муки теж того нема. Ну, вже і скринець там воду не черпають руками, вже якісь там насоси мають і не ходять до віхотка, а вже мають в хаті. То вже щось теж в них має бути в голові. Ну, але все одно вибирають, все одно ведуться на тих 500 гривень. Слухайте, ну я задам зараз таке питання. От. То ж називається поза кадром. Що з цим народом робити? Що нам з нашим народом з нами робити? Ну, як так? Знаю. Позбавляти права голосу. Кого за що? Кого за що? За IQ. Є? За IQ, хороший підсказ. За IQ. Не за IQ. За громадською свідомістю. До прикладу, відбулися у нас вибори. Ну. Явка 35%. Де цих 65%? Де свідомість прийти зробити вибір? Чому у нас зараз вийшла така колізія з виборами? Грубо кажучи, робили оці перерахунки і повернення із-за того, що були надірвані упаковки. Mm-hmm. Упаковки чого? Упаковки з невикористаними погашеними бюлетенями. Що це за упаковки? Це отакі упаковки. Mm-hmm. Якщо дільниця 2500, прийшло 35%. Відсотків голосувати, це там 600 голосів, і маєте така упаковка 1800 бюлетнів, її вага, і воно просто в паперовий такий обгорточок запечаталось. Ну і звичайно, при транспортуванні десь на без специфікації сама могла порватися. Так, звичайно. Чуть-чуть, на сантиметр, і окружна виборча комісія вже сказала: о, дивіться, у вас на сантиметр розірвано і на перерахунок. Ну, є, може, інструкція така, що навіть чуть-чуть пошкоджена. Інструкція теж... пише інакше. Якщо є наявні ознаки, ага. В
того, щоб скривали, для того, щоб витягнути бюлетень. Окей. Ну, вибачте, через сантиметрову... Це не наявний одяг, згоден. Через 2 сантиметри не можеш витягнути той бюлетень. Перше. Друге, вони погашені. Mm-hmm. Тобто відрізаний правий нижній куток, де вже їх ніяк не можна зробити вкіт за якогось іншого кандидата, mm-hmm. бо тому що він вже погашений. А інші, наприклад, упакунки з результатами там, голосуваннями за кандидатів, були повністю герметично, нормально упаковані. Але тим членам ОВК треба було саме, там, до прикладу, ці дільниці перерахувати і їх просто повертали на перерахунок. І відповідно, що робити з людьми, вертаюсь до цього, позбавляти права голосу. Не з'явився раз, не з'явився другий раз, не з'явився третій раз, позбавити. А для чого? Ну окей, перший раз там на 5 років, другий раз на 10, третій раз пожиттєво. Якщо людині не актуально, то для чого її взагалі вносити, по-перше, в список виборців? По-друге, друкувати на неї бюлетень. Це ж все гроші. Це кошти, які пішли просто в мусорку. По-третє, якщо буде менша кількість цих голосуючих, не треба утримувати штат з цих членів дільничних виборчих комісій в кількості 18 чоловік. Можна тоді 5 чи 8 чоловік. Ну, ми економимо ресурси. Тому людина не ходить, будь ласка. Людина не платить податки, ну слухай, не платиш податки, тоді теж не голосуй. Ну, але це, з другого боку, це якесь таке... Обязалово, наприклад, якщо на виборах буду, допустимо, Шевченко і Горастюк, я не піду на вибори. Не йдіть. Ні, йдіть. Ну. Але спортіть бюлетень. Окей. Візьміть, спортіть. Окей. Ви не прийшли. Так. І коли більшість оцих членів ДВК або вся комісія так. куплена, вони собі малюють. Ага. Ну це треба було так. Ага, от він не хоче, він не ходить голосувати, а ми за нього галочку поставимо. А так ви прийшли. Прогулялись, вийшли з дружиною, погуляли чи сім'єю, взяли, перекреслили бюлетень, будьмо здорові, все. Це ну, ваше волевиявлення. Та як Тарас Кобець. На всі вибори ходить, але голосує сам за себе. Пише своє ім'я і прізвище. Прекрасно, так. Я, до речі, про упаковки оці здав лайфхак вам усім, вам в тому числі. Мене колись навчили, як запечатної банківської пачки грошей. От наш нахрест витягувати це. Береш голку, накручуєш і витягуєш, так само могли ці витягувати. Ну тут так не можна було. Але вони були вже подрізані, це зрозуміло, так. Ваша оцінка впливу адмінресурсу на ці вибори. Влада писала за Вірстюка, оце закриття, скажімо, Буковеля. Це справді це більше політики чи коронавірус? Інші курорти ж не закрили. Ну, інші курорти не закрили, політика чи коронавірус невідомо, бо тому що, ну, чесно, в ті часи навіть от, в Фейсбук було страшно заходити, бо десь один, другий, третій – це знайомі люди і говорять, і це насправді страшне. Ну, дійсно, багато людей було. Можливо, на інших курортах було менше. Та, ну, і це вже питання чисто до політики. Було видно з Буковеля фото, які там черги, які там натовпи. Так, ну, я не можу сказати, бо я не бачив черг з Драгобрату. Я взагалі фотографії з Драгобрату не бачив, але кажуть, що ну, певно ринулися потім туди. Можливо, варто було закрити і то. Якщо адмінресурс, ну, як мінімум, ну, яке має відношення кандидат від партії по Надвірнянському округу до наради голови ОДА і міського голови Надвірної за день до виборів, за два дня до виборів, до наради з президентом по коронавірусу. Ну що він там в тому розбирається, ну, грубо кажучи. Та? Ну, от, він з'явився, сайт президента це розмістив, і ми дивилися, що це скільки там... Мінресурс, то що? Ні, але головний прикол, вісім сайтів ОДА дали цю новину, що Вірастюк обговорив з президентом ситуацію з коронавірусом. Ну, люди дивляться, ну, це вже просто тако, включили тупий адмінресурс. Абсолютно, і яка різниця в Херсоні людям, що там Вірастюк думає про ще це? Якби був медик, я би ще не здивувався, а то спортсмен коронавірус. Ну, тому що був дзвінок в голові ОДА, це ж зрозуміло. Ну, то, що казали, то от приміщення будинку культури «Нафтовик», то воно просто ужасне, там ні опалення, немає нічого, там двері такі от на соплях тримаються. Там не то, що Альфа якась могла зайти винести бюлетені, там просто чихнути можна було, двері відпадали. Там вікна сипалися, там права не було цей. Ну це так само адмінресурс, тому що місто дає це приміщення. Так. Я думаю, що у Надвірні можна було знайти якісь. Звичайно, так. Сам день голосування, неділя 28 березня, він був чистим, спокійним, в принципі, прийняв з тим всім трешем, який був от буквально до цього дня.
принципі, чистим, спокійним. Ми от з Михайлом об'їхали 7 дільниць у Богородчанському районі, на Надвірнянському, Яремчанському. І ми побачили, що все спокійно, заходили на дільницю, нам говорили там кількість уже, скільки проголосували, яким чином відбувається, чи вони там забезпечені там засобами захисту, маски, санітайзери, чи все спокійно, тобто якихось таких не було підозр, що це може перерости в щось більше і якісь проблеми. Тому було спокійно і ми навіть вже думали, що так і вибори вже закінчились, побачили вже там, коли 8-ма година ми були на окружній виборчій комісії, нам сказали там 9:30 явку на 8-му годину, ми подумали, що вже все спокійно, показали нам як воно, екзит-поли, показали там потім вже через півгодинки ще від паралельної підрахунок голосів ми побачили в Руслана Марцінківа, які результати. Ми вже собі з чесно виконаною роботою поїхали додому спати. Але ми і помилилися, що це, буде, так, що це на цьому все. Ви мали представники, як представники руху «Чесно», які ну, поза незалежні якісь проблеми з своїм доступом до будь-чого, що вам було потрібно і так далі? Не мали? Абсолютно не мали. Ні з боку жодної? Питання було просто типу, в тому, що повільно подавали дільниці дані. Ну, але це чисто технічна ну, проблема, це ясно, і нам ніхто це не заважав. У мене був один раз. Це коли якраз от неділю вечір повідомили про те, що голова від ОВК від «Голосу» пропав, забрав з собою айтішника. Я зразу швидко виїхав на Двірну. Ми приїхали там ще з Максимом Лисюком КВУ. І я пробував зайти в будівлю в ОВК, мене не пропустили, спираючись на те, що будівлю замінували. Я кажу, окей, будівлю замінували. Ви, кажу, вивели людей? Кажу, яке у вас ще перше чергове завдання? Вивести людей, та, евакуювати людей. Так, людей. Так. Чому вони там сидять? Він мені не відповідав. Я кажу, якщо вони там сидять, то допустіть мене теж туди. Тобто це було пряме перешкоджання моїй журналістській діяльності. Бо я б взагалі не огризався, якщо б так поступила інформація про замінування, всіх вивели, всі тихенько стоять. Але там наверху відбувалася далі робота ОВК по прийому бюлетенів і документації від дільничних виборчих комісій. Там були довірені особи, там були кандидати, там були засоби масової інформації. І які, коли ми вже зайшли, вони кажуть, а що було замінування, нас навіть ніхто не повідомив. От ця пропажа голови ОВК з «Голосу», чи можна зробити висновок, що «Голос» грав на руку адмінресурсу ну, і «Слугам народу»? Ну, напевно, так. Це тому, ж на поверхні такі висновок лежить. Ситуація в тому, що окей, ну голова пропав і сказав, що там у мене температура, ну, ходить коронавірус, та, ну, він мусить піти перевіритись, бо до нього приходить купа людей, і до нього приходить, ну, і з ним працює купа людей. Ага. Ну, це небезпечно. Ну, але те, що пропало 9 членів комісії, які ну, півтора доби їх не було, і потім вони їм гарним ручійком зайшли на комісію разом з депутатами зі «Слуги народу», з новообраними представниками окружної, поміняними представниками окружної виборчої комісії. Ну це абсолютно, ну це чиста комедія, і ніхто з них не поїхав. Купу разів підходили, ну навіть чисто от вже без камери. А де ви були? От, власне, поза камерою була розмова з ними якось? Була поза що? Камерою розмова, ну єдиний, можу помилятися, але мені здається, що член ОВК зі «Свободи» був, який сказав, ну його поміняли в, коли вони, в середу залетіли, так? В середу. Ні, вівторок. Вівторок зайшли вони. Вівторок вони зайшли, там, його в 4-й годині там призначили, ми з ним говоримо вже, ну там, вже вночі, так, але його напередодні в день призначили в 4-й годині, він мені каже, що вже 2 доби тут на двірні сидить, ну, типу. Ви якби чекає, знали, що люди такого встануть і підуть. Та, ну, та, типу, та. Кого ви смішите? Я вважаю, що це змова, що це заплановано. Оскільки пропадає голова з ОВК, забирає з собою ще людину, яка вносить ці всі дані на сайт ЦВК. Тобто йде паралізування роботи окружної виборчої комісії.
Але вона не паралізувалася, оскільки члени ОВК між собою вибрали іншого головуючого і продовжили прийом якраз документації від ДВК. Коли вони побачили, що воно далі йде, що робиться, іде інформація про замінування. Mm-hmm. Замінування, але знову ж таки воно не зупинилось. Тобто члени ОВК далі, я не знаю, чому там воно було знову ж таки не зупинено, ОВК далі приймали документацію від дільничних виборчих комісій. Вони прийняли, не знаю, попередніше цей голова був відправив решту представників ДВК додому, тобто вони доприймали там 8 ДВК і в 5-й годині закінчили свою роботу. Сказали, що все, ми розходимося відпочити, ми замучилися, от, і завтра збираємося на 11-ту. І відповідно ми тоді якраз роз'їхалися, всі приїхали на другий день, 11-та година, уже 9 членів ОВК, і немає більшості, і цей паралізований стан тривав до середи, до 4-ї години. Можна визначити, що це було ці всі рішення незаконними? Які саме рішення? Ну, скажімо, почали на того проводити голова і секретар ОВК. Партії почали міняти своїх представників в комісії. Дільничні протоколи не приймали під будь-яким приводом. Почали приймати рішення про перерахунок голосів. Тобто, перерахунок голосів. Достатньо було хоч якихось підстав для цього всього? Мінімальна підстава була. Заміна представників ОВК, в принципі, підстава була. Робити перерву в безперервному засідання ОВК підстави, в принципі, не було, оскільки їх є 18 і вони мали би між собою мінятись. До прикладу, їх є 18, зараз 10 працює, 8 спить, потім інші помінялись. Ми з Михайлом от 8 днів нормально з ними просиділи. Ти ж розказував, що ти спав там по 2, по 2, по 3 години спали. Ні, аналогічно і вони могли. Власне, ідемо. Ну, зазвичай так і робиться, бо чисто юридично, навіть якщо немає кворуму, так, але засідання без перерви. Нон-стоп, без перерви. Буде добре приймати документи. Люди. Ми є, ми працюємо, нема кворуму, ну ми ж теж люди розуміємо, що от треба... От власне слово безперервне, воно важливе, так. Що воно не має перериватися. В цьому порушення. І фактично навіть оці хлопці, які залишилися після замінування, там же ж залишилися двоє, які чергували тих членів окружної комісії, вони просто ночували там на столах, але вони залишилися, бо люди їм здали документи і вони були там. Ну, охороняли, можна так сказати. Після того, як навіть лишили тоді ще перший голова, запустив 14 дільниць на перерахунок. Що значить перерахунок? Прийшла ДВК, поставила на стіл свою документацію, мішок запломбований спеціальним таким затяжкою, заклеєний скотчем. Члени ОВК це все розпломбовують, розкладають на стіл і кажуть, о, вон, дивіться, 2 см порвано на перерахунок. Комісія, звичайно, до кінця не підготовлена, не може апелювати, тим більше ОВК, ніби як їхнє як начальство, сильно не апелює. І ОВК каже, так, на перерахунок приїдете в самому кінці. Бере це все, скидає в мішок, там свою кімнату, де сервену, раз, закинула і все. Знову ж таки, мішок не опечатати. Безконтрольно, хто в ту кімнату зайде, нічого абсолютно. В ту кімнату заходить собі хто хоче. І, як Михайло вже казав, що на ті двері можна там було подути, і вони просто вилітали. Тобто, на вашу думку, це від бардака чи от, загального, чи це від бардака? Від бардака. Чи все-таки... Запланований бардак. Запланований. Запланований бардак. Тому що, ну, якщо б навіть було б там розірвано, можна було зразу на перерахунок, можна було тоді там передзвонити, оскільки 18 членів ДВК. Кожен з ним закріплений, там, до прикладу, за 8-10 дільницями. Можна ж було з собою, там, між собою узгодити, так, дивіться, от десь приблизно в 12 годині всі підрахують, оскільки один бюлетень, 15 кандидатів, не так довго рахувати. 12 всі порахують. Давайте так, з 12 години по 4 приймаємо цих 10 ДВК, з 4 по 8 приймаємо цих 10 і не звозити всіх людей туди, щоб вони стояли в черзі, щоб вони мерзнули, щоб вони мокнули,
Там реально люди вже не могли, до якихось швидку визивали, які зараз я чую, що з запаленням лежать. Це просто було виснаження людей. Які так само потім під цими, під цією ОВК спали в машинах, спали на кріслах в холі. Добре, що я якось там ще договорився там із поліцією, із цим керівництвом нафтовика, щоб запустити їх в хол і щоб дати якийсь обігрів. Бо тому що люди стояли на вулиці. Поліція завела місцеве, коректно місцеве? Так. Ну, абсолютно. Поліція, взагалі жодних претензій. Одна претензія каже, що мене тоді не пускали. Угу. Але потім взагалі нема. Тобто, коли були навіть оці мітинги за одного другого кандидата, вони забезпечували там правопорядок, щоб не було ніяких конфліктів. Ну, там тільки словесні були, але фізичного не було. Тобто, на моє прохання, щоб запустити людей в хол, бо тому що перше вони не пускали взагалі в саму будівлю. Тобто нормально сприйняли, людей пустили в приміщення, ну, якихось зауважень до дій працівників поліції в мене немає. Ну, але то було не тільки місцеві було, там дуже там. Я нарахував, вибач, що перебив, 25 автобусів. Пригнали. Богдан, там Фольксвагени, Мерседеси. 25 автобусів було правоохоронців. По номерах видно було, звідки їх пригнали? Можна було визначити, чесно, не тільки, чесно, ні, не тільки франківські. Ніж спас номера. Там, ну в принципі, так, так. Ну, були хлопці, знаєш, що з центральної України, бо бачили, як вони, ну, вони міняються там, типу, на цю на охорону, то десь спілкувалися, але абсолютно нормальні, порядні, культурні, абсолютно їх, ну, от причепитися до чогось там не було. Робили, але така роботи. Кількість поліції для виборів такого рівня, це стандартний варіант, чи це занадто було? Ну, щоб ви розуміли, КРАС, який був, два їх було здорових з тими, з цим. Один, так, автозак, та оцей нацгвардійський, то один стояв на місцевих виборах за цим, за Білим домом, ага. коли були місцеві вибори. Ну, тобто їх там було чоловік, ну, може, до 50. Але це ціле місто. Ну, зрозуміло, так, і це Франківськ був, так? Так. А тут... Я думаю, що це було перестраховування, оскільки агресія у натовпі вже наростала. Люди досить довго, там по 3 сутки теж стояли з документацією під ОВК. Тому думаю, що це був хід на випередження. Знаєте, якби було б ще перешкоджання, то казав би, що так, незаконно. Але все було в рамках закону. Агресія наростала в прихильниках одного чи другого кандидата, чи в працівниках? Прихильників ДВК, які стояли, яким не забезпечували ні нормальне місце працівників, обігрів. Які працювали на виборах, мається на увазі. Так, ага. Тобто, яким чином? Ну, це логічно. 117 так. дільничних виборчих комісій, так. де відбувалося голосування. З них там має їхати там четверо чоловік, там голова, заступник там і представники. Ми помножимо на 117. Партій, так. І множимо на 117 так. дільниць. Це півтисячі чоловік, так, так. Які навіть в один момент не заблокували були вихід членам ОВК, бо тому що вони собі вирішили зробити перерву. Mm-hmm. Вони на першому поверсі стали, там є в одному з моєму стрімі, сказали, ми їх нікуди не пустимо. Ми тут стоїмо вже третю сутку, а ну, там так. більшість з них новопризначені, поміняні. Я пам'ятаю, то по відео і по цьому, як це творилося. Да, так, то... і ми додому. Ага. Ну і звичайно, що там наростала напруга, і тому треба було працівники. Ну але це вже не міліція. Поліція справлялася. Ми говоримо про поліцію. Ну, зараз ми до Альфи дійдемо. Да, до речі, в кінці дня голосування опублікували екзит-поли. А трошки пізніше штаби Шевченка і Кошулинського. Ще голосили, результати своїх паралельних підрахунків були. І всі вони свідчили про перемогу Шевченка з перевагою десь вроді, там, 184 голоси чи що. І тут раптом Вірастюк заявляє, що за його підрахунки переможець він. Хоча там вже, вже навіть мер підтвердив, не підтвердив, згодився з тим, що там Шевченко цей. Хоча меру можна пред'являти, що буквально нас, Шевченко, мер залежний, неважливо. З перспективи нинішнього дня, от зараз, сьогодні, глядати назад, тоді саме було у владі прийнято рішення ламати це все через коліно, на вашу думку?
Я думаю, що напевно ні, що це було, ну, раніше сплановано. Ну, найякась там вірогідніша версія, це просто одна перша, це рейтинг партії, так, який потрошки опускається, ми ж бачили, що... Але що значить один голос? Ні, нічого не один не голос, значить. Просто підняти вибори і доказати, що партія ще щось може. Ну, я ж кажу. Хоча, ну, Вірастюк же ж ніде лейбу «Слуги народу» не клеїв, ні на борди, ні на газети, він йшов абсолютно як... Ну, але він скрізь був у дьоснах і на фотках у цих кварталах і так далі, в Німочку. Ні, ну, це зрозуміло, ну, але ну, десь так трохи, ну, візуально встидалися, скажімо так. Одна штука. І це, ну, я не думаю, що це от хтось собі там хоп, неділя вечір, ай, давайте Васю типу, зробимо депутатом, давайте включимо адмінресурс. Він був включений давно, і конкретно партія «Слуга народу» хотіла провести свого кандидата. Може, десь вони сподівалися, що ще... Ну, розрив, насправді, в 200 голосів – це маленький. Ну, пам'ятаєте, що в 2014 році ну, вже царство небесне брат Вірастюка, так само він програв 200 голосів Довбенку, тут в Тисменниці. І там теж була заруба, але ну, цивілізовано. Тут інакше. Чому було адмінресурс включено швидше? Коли з'являються клони, значить він вже включений. Ну, да. Два клони Шевченка розуміють, хто лідер, від кого відтягувати. Два клони Шевченка – це всього-навсього 120 тисяч тільки на реєстрацію. Тобто реєстрація одного кандидата в депутати в ЦВК коштує там заставу 60 тисяч гривень. Уявіть собі, один з них безробітний, заплатив 60 тисяч, щоб його зареєстрували. Зрозуміло, другий так. Якийсь там слюсар-монтер, зварщик. І 60 тисяч для того, щоб ні разу не приїхати на округ. Це клони не Шевченковської подачі, це клони... А йому який смисл? Я розумію, класно, так. Клони спеціально для того реєструються, щоб відтягувати від основного кандидата голоси. Тобто є люди, які помиляться. І ми побачили, що за паралельними підрахунками голосів і Олександра Шевченка, і Руслана Кошелинського, що ці клони в загальному відтягнули там 800 чи 1000 голосів. А вони в кінцевому результаті були вирішаючими. Чому? Ну, так і є, ну, тому так. Що 200 розрив чи 180 плюс там 800 – це 1000 голосів. 1000 голосів уже різними цими маніпуляціями було б важко наверстати. Але коли подивилися, що відрив 180, ага, слухайте, та взагалі не питання. На тих-тих дільницях скасувати, а там навіть бюлетені вкрасти. Правда, для мене це був нонсенс. Це було щось нове. Я в виборчих перегонах там і тим чи іншим чином з 2004 року, я просто був в шоці, що так можна нагло просто зробити. От реакція така була в соцсетях. Це ж... Були такі сумніви в себе, сумніви. От доведи, що цього бути не можна, що ці бюлетені не було. Сумніви були. Сумніви були перший раз, що ціла дільниця куплена, ну, як ми вже говорили, що кум, брат, сват, що ціла дільниця куплена, намалювали. Окей, намалювали. Але тоді, якщо малюють, то можна і корінців вже нарвати на ту кількість, або не забрати. А ми бачили, що кількість оцих, що проголосували, була разом з кількістю цих корінців. Збігалося, перше. Друге, ми розуміємо, якщо ціла комісія куплена, то можна розрив і більший робити. Для чого там знову ж таки робити явку там 30%, якщо можна зробити явку 70% і наштампувати багато таких голосів за одного з кандидата. Якщо комісія куплена, то знову ж таки вони не визивали би працівників поліції. Оскільки чого? Одна комісія куплена, окей, дві, окей, п'ять, не вірю. Коли приходять люди і падають в оморок, до них визивають швидку, бо тому що вони в шоці, як так може бути, не вірю. Коли приходять люди і на початку кажуть, що вони не так упаковували голоси за того кандидата і визивають поліцію, а ОВК їх ігнорує. Не повірю. Тобто крали в ОВК. Крали в ОВК. Ну і плюс ми навіть, коли вже була друга або третя дільниця, там коли Віталік знімав стрім,
Я просто дивився стрім, коли ця комісія, коли ця дільниця здавалася. Коли вони здавали. І там реально там робили скріншоти і спублікували, типу, що. От воно виглядає не так, як воно було. Ну, видно візуально, навіть з якоюсь поганою якістю зйомки це було видно. Чому Альфа приїхала? Була причина цьому? А скажіть, а чого Альфа приїхала? І Альфа має відношення до ВДФ. Окей, це зрозуміло, Альфа, але ну, є СБУ, міліція, є СБУ, куча міліції. Завдання зовнішнє. Я питаю, чи щось сталося таке, що чи просто раз і приїжджає Альфа раптом? Та нікого там не було, щоб щось ставало. Тобто раптом просто приїжджає Альфа, так? От ні з того, з цього. Перед тим оці депутати, оце Тищенко сумасшедший, він щось там бігав і десь він бачив зброю. Було і це вже. Тищенко бачив. От за Тищенка. В своїй голові бачив. За Тищенка. От коли приїхало більше 20 депутатів «Слуг народу», да? Ну, по-перше, це явний тиск. Це, мабуть, я не пам'ятаю, чи це було в якихось зібраннях, чи ні. Як вони себе вели? Як це все виглядало зовні? Для того, хто свіншив духом, то смішно. Ага. Для того, хто не привик до такого, то плачевно. Ну, якщо ви бачили мій стрім, то він в мене теж вимагав документи. Я дивився, я дав руки, так. На що я його культурно послав, сказав, щоб він мені свої дав. Ага. Але потім, наприклад, ми побачили інші журналісти, які йому дали посвідчення. Цей просто забрав, і вони його потім не могли знайти. Тобто він маніпулював різними. Маніпуляція в тому, що він чує, що хтось п'яний. Маніпуляція в тому, що він підозрює, що зброя. А хто він такий, щоб робити розслідування? Ніхто. До розслідування того, чи є в нього зброя, чи ні, чи він пив, чи не пив, чи це посвідчення дійсне, чи не дійсне. Яке він право взагалі мав зайти на ОВК? Як ми, як журналісти, йдемо, нас зразу реєструють, і ми чітко прописані в законі, що на окружній виборчій комісії можуть бути там кандидати в депутати, довірені особи, журналісти, які зареєстровані, громадські організації, які перед тим зареєструвалися. Про народних депутатів там взагалі нема мови. І цей тиск йому дійсно вдалося. На одну членкиню ОВК він довів до того, що потім в коридорі там до неї викликали швидку. Другу він довів до того, що вона пила заспокійливі таблетки. Там третім він навіть не давав відповіді на питання. Він казав, що ви тут голодуєте, і тут вас морять голодом і немає що пити. Ну, це чистої води була така маніпуляція, залякування і приниження членів ОВК. От яке було відчуття? Це видно було, що це було просто бидло, яке приїхало, чи це було свідома, холодна, розрахована провокація? Ото, як такого, от пряме питання, пряма відповідь. То все, що ви сказали, от якось зліпити докупи, і воно якось швидко котилося. То провокація, то бидло, то провокація, то бидло. От, ну, це було свідомо зроблено для того, щоб, ну, до того, щоб ви розуміли, третя доба. Люди здають на нервах, люди всі сидять, просто на нервах, і на нервах, і тут просто вривається Микола, ну бо він там основний заводіла був. Ті розказує про Закарпаття і все решту. Про Закарпаття, він же про село Надвірне в Закарпатській області, він же це розказував вночі. Але ну, це було насправді смішно. І навіть коли, от, я не пам'ятаю, чи то ти питався його, чи то хтось там з окружної комісії каже, добре, ви як приїхали тут депутат, то скажіть, де від вашої партії два члена ОВК? Ага. А він сидить, тупить, тут хтось йому підходить, щось шепче на вухо, він підривається і каже, мені сказали, дайте води. І обертається, шукає такого візуального контакту, знаходить таку старшу жінку, каже, мені сказали, що вам погано, дайте води, вам погано. Та мені, типа, ліпше всіх, що ти вчепився. Але він просто тікав від запитання, і він, ну, толком він нічого не зробив, він побігав, хтось потішився, хтось понимався. Цікаві запитання, тому що не хотів відповідати, чи тому що мозгів не хватало відповісти на запитання? Ще одне пряме питання. Чесно, не знаю. Мозгів вистачало. Він тікав від запитання вміло. Я йому якраз оце запитання три рази задавав. Три рази він різними оцими методами увиляв від відповіді. Але, розумієте, зараз вони спеціально кажуть, що ми продалися і ми за одного з кандидатів просто топимо. Але я йому задавав чітке питання,
не про тільки слуг народу, а я його чітко питав, можна це знову ж таки передивитись, де представники «Голосу», де представники ЄС, де представники «Свободи», де два представники від «Слуги народу». Ми маємо чотири партії, я його задавав, і мені не, ну, до цього часу не вкладається в голову. Приїжджають народні депутати, анонсують, що в 4-й годині будуть представники ОВК, до яких напередодні не могли додзвонитися, поза зоною, хворі на ковід. Приїжджають народні депутати, анонсують, 4-та година будуть представники ОВК. Ну, я думаю, ну, 2-3, ну, від них, ну, ще якісь, ну, 4. З'являються всі 9. Повний склад, 18 чоловік. Тобто, ми розуміємо, що тут навіть не то, що вони були хворі поза зоною і не знали, а що ці вже 9 членів вже отримали тиск і з'явилися на ту годину, яку вони анонсували. Ну, це нікому не зрозуміло. Вони анонсували і вони з'явилися. Які народні депутати мають відношення? А навіть, якщо вони не були зацікавлені в фальсифікації, на хіба 20 чоловікам їхати з Києва в Надвірну, розборки, свій час тратити, перельоти, кошти? Передзвоніть просто, кошти наші. До керівництва партії і скажіть: «Альо, а де наші два представника ОВК? Вистачає тільки одного, щоб він прийшов і запрацювала ОВК». В чому проблема? Для чого їхати? 10 чоловік є, все. А, захворів, окей, зробіть заміну на ЦВК, раз, візьміть когось місцевого. Але тут знову ж таки підводна течія. 80% десь цих членів ОВК взагалі не місцеві. Але ми вже дійдемо пізніше, у вас ще багато питань. А в нас багато відповідей. Окей, от дивіться. Детальніше про це, чому не місцеві? Таке враження, що місцеві просто не те, щоб не готові були за гроші виконати певні завдання. Та, ну, може, таких людей би знайшли. Що вони просто з технологією не дуже знайомі. Вони не були готові. Ну, тобто, це тут не практикувалося раніше. Це, ну, такі випадки відомі. А можна грубо сказати, Сергій? Знаєте, як у нас, ну, грубо, де живу, там не серу. Ну, так не роблять. Так місцеві не роблять. А чужих можна. Вони завтра поїдуть, їм не треба буде в очі дивитися своїм сусідам. Грубо кажучи. А може, в Михайла інша думка? Ні, ну, я так коротко. Чесно думаю, що там було щось намічено. Такий от, ну, крок за кроком. Один, два, три, чотири. План А, план Б, план С. І, ну, в нас було таке враження. Тобто ми чітко бачили, що там була якась співпраця, от вони, може, вони навіть і не знали, бо хтось там був з Одеси, хтось з Дніпра, з Києва, з Херсона. Та, але, от, а саме головне – Бориспіль. Так, з Борисполя, це наш любімчик в костюмі Троєчка. І вони всі абсолютно так, десь між собою, ну, візуальний контакт мали, таке було враження, що вони знали одного. Ну, але це таке, знову ж таки, здогадки. Голосували вони, от це найважливіша річ, і ми так само, ми коли вони голосували, гарненько камерою, телефоном все фіксували, голосували вони так, як потрібно. Вони могли спорити там і дискусії розводити на різні теми, і навіть захищати ці дільничі комісії, але коли приходилося голосувати... Ну це такі ОВКшні тіктушки виходить насправді. Ну, може, дійсно, може, не хотіли гадити в себе вдома, тому наших не брали. Бо там були наші, але вони потім їх познімали, може, десь щось вони знали. Ну, дивіться, от... Наші замінили, і четверо членів ОВК, так і в кінці, в підсумковому, як це називається, в документі. В протоколі вказали, що вони проти, і в них була своя думка, тобто наші були. Деякі... Звичайно, підтримали цей протокол, але я думаю, за того, що відбувся тиск, і вони боялися, що далі їх будуть тягати за це. Тому всі орієнтувалися, як наші читачі, фоловери, які дивились це, назвали там цього одного члена костюм троєчка або шкіряна куртка. Він собі дозволяв казати: «Голова, ставимо на голосування». Він до голови, член простий, до голови. І, як Міша каже,
Всі мали візуальний контакт з ним. Він за, значить. А хто він, що він, невідомо, ні? Відомо. Там прізвище, відомо. Посада, хто він? Прикордонна служба, я подивився по декларації. Прикордонна служба, живе у Борисполі. Воєнний, так? Да? Ну, ніби так, Бориспіль. А чого Бориспіль? Бориспіль. А чого Бориспіль? Там всіх питають, чого Бориспіль в надвір'ї. Ну. Приїхав от сюди, там, ну, такого нічого немає, ну, квартира, ну, там, жінка, діти. От. Але за неофіційною інформацією, яку нам сказали, знову ж таки, не перевірена, не кажу, що підполковник СБУ. Оця вся історія. Замінними членами ОВК, значить, наслідок цих всіх подій змінився Альфа, знову ж таки. От у цій історії з оцими, допустимо, троєчками костюмами з Борисполя. Наслідок цього все це змінилося на користь приватного кандидата Вірастюка. От як ви думаєте, це що, демонстрація сили, це репетиція на майбутні вибори? Я думаю, і то, і то. Тому що, які наслідки будуть цього всього, так як кажуть зараз, надвірнянського кейсу? Надвірнянський кейс прокатали. Прокатали. Вийшло. Угу. Значить, його можна провести рефлексію, провести аналітику, угу. Зрозуміти, що сильне, що слабке, удосконалити і запустити на наступні вибори. Ну, ще не було, все-таки ж не оголошено. Почекайте. Чому не пройшло? Воно пройшло. Чому пройшло? Бо тому що ніхто не очікував, що буде два клоуни, які 8 днів просидять і які зроблять їх відомим на цілу країну. Ну, давайте грубо казати. Бо тому що якраз в таких округах, де тихо, можна чудити і апробовувати систему. Система пройшла в тому, що відмінено волевиявлення на 5 дільницях. Яким чином? Просто вирішили собі, що ті, що голосують на дому, що заяви мають бути повністю власноруч написані. Але в законі воно там не зазначається, що повністю власноруч. Там було власноруч підписи, дата і вказано прізвище, ім'я. Тобто був шаблон, який використовують для того, щоб спростити час оформлення цього. Перше. Друге. Вони згрібали докупи тих людей, які голосують вдома, тобто люди, які автоматично через реєстр виборців включаються автоматично, що голосують вдома, для них не треба ні заяв, ні нічого. І є люди, які подають ці заяви, і вони включаються тоді, як ті, що голосують на дому. Це зовсім різні категорії, але костюм троєчка об'єднав їх вкупу, вирахував, що від кількості тих, що проголосували, це більше 5%, скасувати. Ну, якраз дільниці, де виграв опонент. Звичайно. І, знову ж таки, 20 дільниць на перерахунок. Угадайте, хто там перемагав на цих 20 дільницях? Переважно був ще Кошулинський. В 17 випадків ну, один, три а там цей, а решту ну, так. Ні одного разу не вирості. Перше. Друге. Скасувати це взагалі, розумієте, 2500 людей, які прийшли, свідомо проголосували, незалежно від кого проголосували, просто не врахували їхнє волевиявлення. І ніхто про це взагалі не сказав, і ЦВК ну, не дало якогось їм роз'яснення, що так не робіть. І, ну, неправильно це. І другий факт. З 6 дільниць взяли, просто пропали бюлетені. І третє. Ну, це взагалі, знаєте, вже зверх всієї наглості. Ну, це просто був апогей. І при тому, що чому мене один раз навіть хотіли вигнати з ОВК, і вони були проголосували вже, але для того, щоб вигнати там до журналіста там, перший раз попередження, то хватить більшості, а для того, щоб вже повністю вигнати, треба 2/3, тобто треба було 12. І їм забракло одного голосу, 11 проголосувало, щоб вигнати, і не вистачило одного голосу. Бо я вже не міг дивитися на те, коли прийшли члени ДВК і кажуть, у нас упаковка не так запечатана.
вона розірвана, вона має дефекти. Визвіть нам поліцію. На що члени ОВК всі дружні кажуть, ні, ми будемо рахувати, вскриємо її тоді, а тоді будемо визивати. Тобто, ми розуміємо, що тут взагалі всі якісь докази, які можна зібрати, будуть вже спотворені. Оскільки буде вже вскриття цієї упаковки, вже всі члени ОВК, звичайно, її своїми ручками облапають, і вже які можна буде звідти докази зробити. І за це я якраз збунтував, бо вже не міг терпіти, хоча, ну, мав би, ну просто це вже було апогей цієї наглості. І знову ж таки вони зробили по-своєму, і так і не викликали поліцію. Звичайно, коли вже порахували, знову не вистачає 97 бюлетенів, про що їм казали члени ДВК, і вже аж тоді визвали поліцію. Наскільки такі прецеденти підривають довіру до виборів, на вашу думку? Сильно. Ну, насправді сильно, тому що то вже може десь там в Фейсбуках заїжджена фраза, та, чи на ЗМІ, але, ну, як казав Сталін, неважливо, хто голосує, важливо, хто рахує. Та. Якого, ну, елементарно, я виберусь, чого я маю йти на дільницю і чому голосувати, якщо там рахують, за кого мені треба. Так? Ну, типу, вибори куплені, ну, нашу, ну, на що я буду йти? Чим нижча явка, тим легше купити, тим легше щось замутити, тим менше людей стежить. А потім ми дивимося, а в нас є там депутат, який нічого не робить. Чи місцевої, чи Верховної Ради. Його вибрало 80% виборців. Але то, що 80% виборців при явці 30%, це там, ну, навіть не третина округу. Питання, хто його вибирав. Ну, йшли ті, хто приходять, хоч кіл на голові тиши, але пенсіонери прийдуть, бо вони привикли з Совєтського Союзу. Ти про якусь іншого зараз говориш, кандидат. Ні, ну це наші реалії, так, але це може статися там тій самій надвірній. Чи... Ну, чесно, ну, нас, от ми сьогодні зранку нам давали статистику, у нас більше мільйона там переглядів того всього. Ну, тобто у нас десь під мільйон людей подивилося, то може теж, ну, задумаються. Ну, то ці зараз, от, зараз почалися кримінальні справи, позови в судах, масова заява про фальсифікацію виборів, і визнати їх недійсними, щоб зробити, призначити перевибори. На вашу думку, який найкращий вихід з цієї позорної ситуації? Я поняття не маю, який найкращий вихід з позорної ситуації. Все скасувати, надо на новий забіг, нехай йдуть. Це реально? Є ще шанс? Політична воля. Все від політичної волі. Ну, я вас прошу. Це... Політична воля кого в даному випадку? Дивіться, елементарно ЦВК може скасувати результати цих виборів. Але ми знаємо, знову ж таки, як формувалось ЦВК. Був склад ЦВК, який просто розігнали, так, і набрали нове. Тобто, якщо, знову ж таки, нашому гаранту буде угодно, щоб просто зараз відмінити таке рішення, то це можливо. Ну, вся відповідь. Правда, які вихід цієї ситуації. ЦВК теж зараз зайняло хорошу позицію. Тобто, коли ми бачимо, що ОВК ігнорувало те, що є позови в суд, що їх є більше 25, вони про це знали, вони могли почекати, чим закінчуться ці суди, але вони швидко намалювали вже підсумковий протокол і передали в ЦВК. А ЦВК? ЦВК зараз взяло і сказали, що ми чекаємо, чим закінчуються ці суди, ці всі розслідування. Тому ще все можливо, і будемо дивитись на те, яким чином вони будуть діяти. І в правовому полі, в принципі, як для мене, підстав є багато. Зараз це вже 100 разів говорилося, але це потрібно проговорити і нам з вами в ефірі. Порівню це з Мукачівським прецедентом. Наскільки це коректне порівняння? Знаєте, кожні вибори є ексклюзивні. На кожних з них апробують нові технології, мається на увазі, так? Да? Ну, такого до брутального... До прикладу, я не бачив такої технології, щоб витягували бюлетені з пачок, акуратно запаковували, при тому, що сидять члени ДВК, прийшли просто з лупою. Завдяки чому? За тому, що вони дивились наші стріми і вже були готові до того. І кажуть, от, ми упаковували,
ця упаковка кругом, а четвертим листком по кругу підписувалися, потім заклеювали. Упаковка розпакована, десь зривався скотч, відповідно підпис зірвався. І що ви думаєте, підпис був продовжений уже зверху по скотчу. Це професійні люди, які, ну розумієте, що таке по папері підписати, а по скотчу воно ж пливе, вся рука пливе. Тобто люди мали бути підготовлені, які запаслися там, наприклад, фотоапарат.